Інфекція відступає. Кількість хворих на грип та ГРВІ у Черкасах менша щодень, кажуть у СЕС. Так, порівняно із минулим тижнем, кількість недужих скоротилась майже на третину. Більше, ніж удвічі менше стало й госпіталізованих. Це говорить про деяке послаблення напруги, будемо говорити, у зв'язку з захворюваністю на гострими респіраторними інфекціями. Але я б не хотів говорити сьогодні про те, що потрібно розслаблятись і не дотримуватися тих правил, про які я завжди говорю, в плані дотримання протиепідемічного режиму на об'єктах, значить, дитячих дошкільних закладів, шкіл, значить, лікувально-профілактичних закладів, значить, об'єкти, де є велике скупчення людей.